12:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Про підозру у розстрілі Хмельницького Євромайдану оголосили екс-начальнику Управління Служби безпеки України в Хмельницькій області Віктору Крайтору. Він очолював відомство у 2013-2014 роках. Сьогодні о 15-й годині у Подільському районному суді міста Києва відбудеться розгляд справи про обрання запобіжного заходу. Про це повідомила адвокат Євгенія Закревська. Нагадаю, 19 лютого 2014 року біля будівлі Управління СБУ в Хмельницькій області зібрались активісти. Потім по них стріляли. Двоє людей загинуло. Саме Віктор Крайтор взяв на себе відповідальність за стрілянину під стінами СБУ. У Хмельницькому та в області підтверджена циркуляція захворювання на грип вірусу типу А, повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, за минулий тиждень в області на грип захворіли 8513 осіб, з них 6006 дітей. Лариса Калінер додає, захворювання на грип – нормальне явище для зимового сезону. Епідемічний поріг середину в області на 23,2% за рахунок міста Хмельницького та Хмельницького району, де пороговий рівень перевищено на 12,1 та 22,4 відповідно. Госпіталізовано на цьому тижні 377 осіб, з них 286 дітей. Посилені патрулі будуть забезпечувати порядок у період новорічно-різдвяних свят у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління превентивної діяльності головного управління Нацполіції в області Дмитро Міхалець. За його словами, до складу посилених патрулів увійдуть працівники Хмельницького відділу поліції, військовослужбовці Нацгвардії, кінологи зі службовими собаками та працівники патрульної поліції. Працюватимуть вони у центральній частині міста. Посилений варіант несення служби. Буде патрулювати два патруля у складі патрульної поліції ТОРа. Також буде склад з кінологічної служби і декілька собачок, спеціалізованих собачок, які будуть саме займатися патрулюванням разом з працівниками поліції. На даний момент основний удар йде саме на центральну частину міста, де встановлена ялинка і найбільше буде скупчення людей. Також ЖД-вокзал, автовокзали, де буде також проводитись патрулювання поліцейських разом з собаками, спеціалізованими собаками. Прапори Військово-морських сил України на підтримку полонених моряків сьогодні піднімуть у Нетішині. Акція розпочнеться о 15:30. Про це нам телефоном повідомив міський голова Олександр Супрунюк. За його словами, прапор Військово-морських сил піднімуть на площу перед адміністративною будівлею виконавчого комітету Нетішинської міської ради. Так, місто приєднається до всеукраїнської акції на підтримку полонених моряків, які наразі перебувають у СІЗО Лефортово. У нас є спілка моряків-підводників, досить активно працюють, завжди допомагають. У нас є корабель «Нетішин», і ми є спонсором, ну, скажімо так, шефами міста є. І вони до мене звернулися з пропозицією такою, щоб все-таки підтримати наших полонених і підняти прапор в центрі міста. Ми вибрали, там у нас є три щогли, на одній державний прапор, на одній з міста, і там прапор Євросоюзу, який ми зараз тимчасово замінимо прапор військово-морських сил. Сподіваємося, що прапор буде висіти до їх звільнення. Нетішин – друге місто Хмельниччини, яке долучилось до всеукраїнської акції. В обласному центрі прапор Військово-морських сил підняли 6 грудня на будівлі Хмельницької міської ради. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Українських військових взяли в полон, серед них 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Учасник з Києва Дмитро Телемний став переможцем першого у Хмельницькому чемпіонату баристів. Про це повідомив організатор змагання Денис Ямборко. За його словами, друге місце посіла хмельничанка Альона Мотрук. Третю сходинку посіла також хмельничанка Валентина Богайчук. Загалом учасників чемпіонату баристів було 7. Вони мали представити на суд журі класичне еспресо, а також молочний та авторські напої, каже Денис Ямборко. Судді оцінювали учасників за національними правилами. Було 4 сенсорних судді, і один технічний, і один головний. Оцінювали їх по смаковим властивостям, це оцінювали сенсорні судді, виставлялись бали за 3 напої, які вони робили 4 суддям. Це еспресо, молочний напій, це капучино, і в кожного свій авторський напіток.
технічний суддя виставляв оцінку за правильне приготування, за їхні дії, рухи і розмову. Троє спортсменів Хмельницької області стали призерами Кубку України з кіокушинка і карате у Вінниці, повідомляє хмельницький тренер з кіокушинка і карате Іван Шимків. Альона Вересняк посіла перше місце ваговій категорії 55 кілограмів. Юрій Тарареєв став переможцем в вазі понад 85 кілограмів. Олександр Тимець став срібним призером в категорії до 75 кілограмів. У всеукраїнському конкурсі з історико-технічного стендового моделювання серед школярів, який відбувався впродовж 3 днів у Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва, повідомляє головний суддя Юрій Гаркавенко, у загальнокомандному заліку перемогла команда Волинського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. На 2-му місці – Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. На 3-му – команда Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. 40 спортсменів від наймолодшої вікової групи змагались на відкритому чемпіонаті Хмельницької дитячої юнацько-спортивної школи номер 3 «Тхеквондо ВТ». Крім хмельничан, участь брали спортсмени Чемеровець, Старокостянтинова та Кам'янця-Подільського. Зараз ви бачите сутичку поміж двома хмельничанками – Анною Калугіною, яка виграє, та Катею Рідкодубською. Перемогла Аня Калугіна. Дівчата кажуть, вони суперниці на Даяні та в житті подруги. Я займаюся вже близько 2 роки, а подружка, вона дуже сильна, я знаю. А вона займалася 2 неділі. Я не розстроїлася і буду займатися. У цьому бою зійшлися чемеровецький спортсмен Назар Кулик, який займається тхеквондо 2 роки, він у червоному, та Нікіта Іващук з Хмельницького, він у синьому. Цей юнак – призер і чемпіон України. Він переміг з рахунком 11-0 і завершив сутичку з травмованою ногою. Я коли бив удар, він поставив локоть і я вдарив, виходить, в локоть йому. Сказав прикласти холодного, ушиб невеликий. Бували і більші відриви. В балів 20 не могло. Насправді суперник сильний, адже виступав на Україні, тому шанси були мінімальні. Ці змагання, каже президент обласної федерації тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький, останні в цьому році для дітей та юнаків і дівчат такого віку, яких заслужений тренер України називає майбутнім українського спорту. Наше майбутнє покоління, я от так хочу сказати. А підсумкові турніри вже були клубні чемпіонати Європи, були чемпіонати світу, були чемпіонати України, де в цьому році наша Хмельницька область дуже достойно виступила. І мені приємно відмітити головне, що ми не здаємо своїх позицій, ми робимо все, щоб наші спортсмени стали ще більше досвідченими, щоб наші спортсмени могли поїхати не тільки на чемпіонати світу і Європи, але й на Олімпійські ігри. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділяцентр. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!